Вони не вважають себе переселенцями чи біженцями. Вони вже ужгородці. Сім'я Бернацьких 3 роки тому переїхала з Луганська. Закарпаття полюбили, тут вони вже як дома. Складно, зізнається Світлана Бернацька, з житлом. На нього йдуть всі гроші. Жінка сама опікується 2 внуками. Її пенсія йде на оренду і комуналку. Живуть фактично на дитячі виплати. Луганська я працювала в комп'ютерному відділі, я була начальником супроводження і впровадження програмного забезпечення в податковій службі. Нам тут добре живеться, нас тут добре зустріли. Зараз нам тяжкувато жити. То, що ми мали, ми вже витратили. І витратили в перші місяці, коли ми сюди приїхали, тому що ми виїжджали з Луганську на маленький срок, розраховували з 2 чемоданами, як то кажуть, розумієте? На вихованні у бабусі 3-класник Женя та 15-річний Сергій. Хлопці показують свою кімнату, яку самі облаштували. Вони навчаються у 20-й школі, займаються спортом і задоволені життям в Ужгороді. На питання, чи повернулись би додому, відповідають – не хочуть. Ні, я не хочу вертатися додому. Ми швидко пристосувалися до школи, і все нам дуже тут добре. На баскетбол ходив. А ти? Футбол. Таких родин, як Бернацькі, на Закарпатті – сотні. І найважче переселенцям знайти та оплачувати житло і працевлаштовуватись. Найбільший бум внутрішньої міграції в область був у 2015-му. Наразі, за неофіційними даними, на Закарпатті живе близько 5 тисяч переселенців. За офіційними – трохи більше 3. На сьогоднішню дату, на 1-7, їх є 3514 осіб, які перебувають на обліку. У Закарпатті їх значно більше, але не всі особи, як кажуть, стають на облік. В основному у нас на обліку перебувають особи, які отримують якісь соціальні виплати. Тому що для отримання соціальних виплат обов'язково є умова, що перебування на обліку. Єдина соціальна допомога для переселенців – адресна виплата, каже радник Міністерства соцполітики Анжела Бабкіна. За ці гроші люди мали б оплатити своє житло і комунальні послуги. Та фактично цих грошей не вистачає навіть на оренду однієї кімнати. Особу працездатного віку це становить 442 гривні. Діти, тобто або пенсіонери, тобто непрацездатного віку, вони отримують 884 гривні. Але якщо родина багатодітна, то або там проживає, там, скажімо, бабуся, дідусь, там діти дорослі, сім'я має отримати не більше, ніж 2400 на сім'ю. Крім житла та скромних соціальних виплат, переселенці зіштовхуються ще з однією проблемою – працевлаштування. 70% жінок-переселенок – це контингент центру зайнятості. Я в тому числі. Тобто я вважала, що я обезпечена роботою і востребований спеціаліст. Тут трохи інші умови. Ті люди, звісно, ті люди, які хочуть чимось займатися, хочуть, знайти роботу – це не проблема. Да? Проблема – знайти постійний істочник доходу. Є випадки, коли переселенці їдуть на заробітки України-ЄС. Психологи кажуть, найкраще адаптуватися вдається тим, хто приїхав з родиною і готовий змінювати професію, проходити перепрофілізацію і навчатися новому.